Привіт! Я Марк, і це рубрика «З Україною до світу». 3 роки тому мені випала можливість попрацювати на виноградниках у Франції, і вже тоді я хотів ділитися цим прекрасним світом з вами. Тобто стати ютубером, тож маючи простеньку екшн-камеру, я вже потрохи знімав. Але навіть не дивлячись на низьку якість відео та аудіо, я просто зобов'язаний розповісти цю історію. Історію, яка й досі фарбує мої будні, тож помчали! Почати варто з того, як я отримав таку можливість. Мій друг Дмитро в рамках його проєкту Running Pilgrims подолав французькі Піренеї від моря до океану. І щоб повернути гроші, які витратив на подорож, знайшов роботу на кілька тижнів. Там було одне місце, і він запропонував його мені. Ще тоді юному хлопцю з жагою до мандрів, який вивчав французьку в школі і з дитинства хотів відвідати цю країну. 2 доби, 4 автобуси, 130 євро, і я вже за 2000 кілометрів від дому, біля величного міста Анже. Замки та архітектура вражають своїм розмахом та монументальністю. По місту можна гуляти і гуляти, але час відправлятися на роботу. Збір винограду – праця доволі легка, якщо у вас непогана фізична підготовка. Але якщо проблеми зі спиною чи ногами, краще і не братися. Це монотонне дійство називається ванданж, яке триває кілька місяців по всій країні. За цей час тисячі винарень наповнюються новим запашним вином. Умови праці доволі прості. Працювати потрібно 8 або 9 годин на день. Ночувати в наметі, власноруч готувати їжу на обладнаній кухні. Душ та туалет теж включені. Перший робочий день минув швидко і цікаво, мені сподобалось брати виноград, а ще більше – просто його їсти. За годину команда з 10 людей назбирувала невеличкий кузов тракторця. Таких кузовів за день ми збирали 5 чи топак 10, в залежності від сорту винограда. Інколи ми збирали все підряд. Місцями тільки недостиглі, а інколи навпаки – прогнилі виноградини, з яких потім виходило найсолодше біле вино. Виноград був нам за сніданок всі 5 тижнів. Його збір ми розпочинали о 7, робили 2-годинну перерву о 12, обідали кукурудзяною кашею чи кускусом з овочевим соусом та печерицями, знайденими також на винограднику. Потім робота продовжувалась. Загалом наша команда складалася з французів різного віку і статі, та ми – двійко українців. Всі ставились до нас включно з власником, по-дружньому, позитивно і з повагою. У французів є така дивна здатність – бачиш їх і розумієш – друзі. Закінчення робочого дня завжди починалось з пробіжки та пошуків диких смаковниць, мигдалю, ясівних каштанів. Вечеря була завжди однаково простою, смачною і суперпоживною. Паста разом з сочевицею та чорною сіллю зі смаком яєчні, поживну зупу доповнювали запашні свіжо запечені ощипки. Після вечері зазвичай читали книги, я регулярно вів свій публічний щоденник в Телеграмі, де потрохи вправлявся вмінню описувати світ таким, як я його бачу. Перші ж вихідні ми вибралися автостопом до Атлантичного океану. На той час він був вже трішки прохолодним, але це аж ніяк не впливало на його величність і на той факт, що я бачу океан вперше. Спали по-простому в наметі на піску. Знову ж таки бігали, займалися собою, їли легку їжу, багато купались в океані. Так пройшло цілих 5 тижнів. В кінці Дмитро повернувся до України. А для мене це був лише початок. Адже моя давня мрія збулась. Я був посеред Франції з достатньою сумою грошей, щоб дослідити цю країну краще. Тут мені невимовно пощастило. Одна з працівниць, з якою ми заприятелювали за час вандажу, Інес, мала кемпінгкар і після винограду хотіла поїхати на південь збирати врожай ківі. Я запропонував бути компаньйоном в подорожі. Вона погодилась. Ківі – один з моїх найулюбленіших фруктів. Але перед цим завітали спершу до її прийомного батька, згодом до її матері, познайомилися з її друзями. Таким чином мені вдалося побачити, як живуть французи, зрозуміти їхнє життя, їхні мрії та старання. Через це було дуже важко з ними прощатись, коли ми все ж таки вирушили до омріяного Ківі. Проїхавши через всю Францію на південь, ми добрались до безкраїх полів цього зеленого, інколи і жовтого фрукту. До сезону збору почались затяжні дощі, і якщо французи люблять збирати сонячний виноград, то мокре ківі не дуже. Його переважно збирають іспанці, мене збирати ківі не взяли. Сказали, що багато роботи з паперами, а людей з європейським паспортом і так достатньо. Тож за збором ківі я лише спостерігав. А подивитись і справді було на що. Столітні лози, які бачили 2 світові, і досі дають тонни врожаю, щоб згодом зазеленіти на столах Європи.
Не взяли на одну роботу, візьмуть на іншу. Тож я не опускав рук, бігав, займався собою і в одну з пробіжок знайшов випадково роботодавця. В садовому центрі з реально крутою командою. Їм саме не вистачало однієї людини. Перше, що запитав власник, якої я національності. 2 години чекання на дозвіл від місцевої влади, після чого вони оформили мені контракт на 10 днів. За цей час я зрозумів, що таке займатися рослинами щодня, що таке по-справжньому професійний підхід. Це підприємство купує маленькі рослинки, вирощує кілька років хороші землі і потім продає вже дорослі по всій Європі. Там я знайшов справжніх друзів, з якими спілкуюсь і досі. Але час йшов. Робота скінчилась, і ми з Інес відправились на тиждень в французькі Піренеї походити з вивистими стежками, які проходять між височених скелястих гір. Гір, які вже в жовтні були повністю вкриті метровим снігом. Підкорювати вершини вже було пізно. Лавини та туман ускладнювали й до того нетуристичну ситуацію. Зате саме час купатись у гірських річках та досліджувати високогірні села. Час минав, і кількість дозволеного терміну перебування в Європейському Союзі невгамовно зменшувалась. З кожним днем я розумів, що прощання з цією країною все ближче і ближче. Одного дня я купив квиток на літак, ніколи ще не літав. Сподобалось, вилітав з Бордо до Києва. З подорожі привіз купу вражень, трішки кишенькових грошей, які вклав в телефон з якісною камерою, з якого згодом і розпочався цей канал. Також я привіз чималу кількість різного насіння та живців, які вдало доповнили колекцію мого саду. Ця подорож дала мені насправді багато. Коли бачиш іншу країну, інших людей, розумієш, наскільки світ різноманітний. Відразу на серці стає так просто, адже приходить усвідомлення, що ніяка диктатура не в змозі подолати цю гаму кольорів, мов та культур, які роблять з нас суспільство і дозволяють носити це відповідальне ім'я – людина. Сонечко потрохи заходить. Отож, любі друзі, пишіть, ставте вподобайки, показуйте будь-яким чином, чи сподобався вам такий формат оповідки про інші країни. Якщо так, то тоді я зроблю розповідь про Хорватію. Мені є про що розповісти і що показати. Ну, а доті я схожу скупаюсь. З вашого дозволу.